Ірина практикує веганство більше 5 років. Дівчина каже, до цього її надихнуло вивчення східної культури. Спочатку відмовилася від м'яса, згодом від риби, а потім вирішила взагалі не вживати продуктів тваринного походження. Незважаючи на кардинальну зміну свого раціону, проблем зі здоров'ям немає, розповідає Ірина. Навпаки, відзначає позитивний вплив веганства на фізичний стан. Також дівчина впевнена, що завжди можна замінити продукти тваринного походження чимось іншим. Наприклад, сир тофу, який виготовляється з соєвих бобових, багатий на білок. Він цілком може замінити молочні продукти. Тому стереотип про те, що вегани їдять лише траву, вважає нісенітницею. На вегетаріанство і веганство приходять з різних причин. Хтось там по стану здоров'я, хтось там вирішує якось очищувати організм періодично. Ну, найпопулярніший аспект – це аспект етичний, це з огляду жалю до тварин, відповідно, м'ясо як продукт вбивства. Окрім того, м'ясне виробництво в промислових масштабах, воно ще забруднює, дуже шкідливе, має вплив на екологію. Зараз вже, в принципі, всі там друзі і родина знають про мої, скажімо так, харчові вподобання, тому вони готують мені окремо страви без м'яса. На відміну від вегетаріанства, вегани харчуються лише продуктами рослинного походження. Ці люди не п'ють молока, кефіру, не їдять сиру та яєць. Вегетаріанці ж можуть вживати ці продукти. У Тернополі все частіше можна зустріти людей, які стають на захист тварин і відмовляються не лише від продуктів тваринного походження, але й не користуються речами, виготовлення яких завдало їм шкоди. Так, в Ірини багато знайомих, які розділяють її погляди. Проте є чимало тернополян, які навіть не чули про веганство, ставляться до нього нейтрально або ж категорично проти такого способу життя. Я не рахую, що це є ніби правильно, тому що людина не отримує всіх організмів, необхідних для життя. Кожен живе як хоче, і в кожного є свої поняття, по яким він живе. Так що не засуджую і нейтрально. Це особистий вибір кожного. Ну, так люди живуть, їм так подобається. А самі вживаєте м'ясо? Дуже, дуже люблю м'ясо. М'ясо, картоплю, дуже люблю. Вони портять самі своє здоров'я, так як взагалі повністю відмовитися від м'яса, це є, неприродно, це організм потребує м'яса. Мар'яна Лебідь – дієтолог з багаторічним досвідом. До веганства ставиться неоднозначно, адже вважає, що такий спосіб життя може завдати значної шкоди здоров'ю людини. Хоча й не заперечує, деякі плюси все ж таки є. Звичайно, люди, ті, які забирають, наприклад, білок тваринного походження, вони відчувають прилив енергії. Через що? Через те, що в їхній організм поступає багато клітковини. Але є друга сторона, така як в них йде брак мікро- і макронутрієнтів, які надходять до нас якраз саме з продуктів тваринного походження. Наприклад, зменшується вітамін В12, може підніматися амінокислота, концентрація кислоти гомоцистеїн. І вона, скажімо так, має дію більш токсичну і може розрушати клітини, а в майбутньому може утворюватись тромбози. А людина, яка нехватка йде В12, в неї можуть бути проблеми з кров'ю, от особливо в дівчат може пропадати навіть цикл, швидше наступають менопаузи, може бути втома, діарея, проблеми з шлунково-кишечним трактом. Якщо вміло до цього підійти, а не просто виключити ті чи інші продукти, можна отримувати повноцінний нормальний раціон і прекрасно себе почувати. Нагадаю, Міжнародний день вегана відзначається щорічно в річницю першої веганської спільноти, утвореної 1944 року у Великій Британії. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.